У Черкасах новий будівельний скандал. Мешканці кількох будинків на митниці повстали проти новобудови. Раніше там була автостоянка. Тепер забудовник взявся ладнати магазин. Місцеві жителі проти такого нарікають. Через активну забудову мікрорайону їм вже нічим дихати. Анжеліка Музиченко, докладніше. Так мешканці кількох будинків Погероїв Дніпра протестують проти нового сусідства. Під їхніми вікнами риють котлован. Раніше тут була автостоянка. Що ж буде тепер, місцеві лише здогадуються. З громадою ніхто нічого не оговорював. Що тут буде, ми не знаємо. Плюс, подивіться, тут один в'їзд тільки, одна дорога сюди, один в'їзд на всі оці будинки. Спальний район усе, нам цього паркінга досить, а гази, а вихлопні гази, а діти гулять. Площадки, дитячої площадки тут немає. Не може тут бути забудова, тут дітям нема де пройти. Ви подивіться, нема ні площадки, яка забудова. На кожній площадці, де тільки можна, Казарян будує. Жителі твердять, ця земля їхня. Утім, представники забудовника це заперечують. Тут мають звести супермаркет із підземним паркінгом. А тут униз заїде машина, тут оце буде магазин. Ви мені розкажіть оці квадратики, що це таке доверху? Квадратики? Це будується тут паркінг підземний і двохповерхова будівля. Це буде офісні приміщення на другому поверсі, на першому поверсі, ну, якісь магазини. Ми ще не знаємо, тому що ми будуємо, здаємо в оренду або продаємо ці приміщення. Місцевим така перспектива не до вподоби. Пояснюють, через щільні забудови їм немає вже чим дихати. Цілодобово магазин буде працювати, всі витяжки, все, машини, крики, воно туди далі вже є магазинчик, де люди цього будинку не можуть спати. Во дворі вже невозможно ні пройти, ні проїхати током. Якщо зараз вони хлинуть во двор, взагалі гамплик. Ні пожарки, ні скорої. Головний архітектор Черкас каже, із документами в забудовника поки все гаразд. І додає, за генеральним планом тут має бути громадський центр. Там громадський центр був по генеральному плану. І зараз там громадський центр. Тому тимчасово оця парковка це була тимчасове явище. І зараз він звернувся до нас, до міської ради, отримати містобудівні умови. Утім, мешканці навколишніх будинків миритися з цим не збираються. Кажуть, стоятимуть до останнього і вже заручаються підтримкою місцевих депутатів. До нас, до депутатів міської ради, фракція партії вільних демократів, зминулась громада будинків, які розташовуються по вулиці Героїв Дніпра і Смірнова, кажуть, що ми проти будівництва. Ми самі пересвідчились в тому, що, скажімо так, майже 100% громади з 70 присутніх, 69 осіб були проти будівництва. Депутат каже, порушуватиме це питання в мерії, звертатиметься і до контролюючих органів. Анжеліка Музиченко, Ніколас Дубінський, Віка новини.